Усім привіт! Залітайте зараз бігом у Buildable Fortress, того що тут якби де тут отака от, вона через 13 днів її не буде, печива теж не буде, і от цих гарпунів теж не буде. Шкода, що гарпунів я не отримаю. Сноуболів отаких теж через 13 днів не буде. До речі, вони стріляють по 25 патронів і не перезаряджаються. А оце якийсь, типу, лего-блок, я не знаю. Ну так от, не відвлекаємося від теми. Сьогодні я покажу, як дістати отаку турбіну. Червону прямо. Окрім того, як її можна купити за робокси, отут є, може секретна, може ні, більшість, от вона, до речі, більшість думає, що це не дуже секретний або секретний. Ну так от, я зараз розказую. Нам треба якась типу пушка, типу ручної, гармати або щось таке. Далі нам треба джетпак, може пригодиться, тому треба його взяти. Далі беремо, робимо, ні, не треба все обирати. Далі робимо плот для того, щоб дістатися цього місця. Але не просто плот, а літаючий, тому де тут наші де тут наші турбіни? На всякий випадок беремо 3 турбіни. Далі беремо оце от сидіння пілота, надягаємо джетпак, перевіртеся, що у вас є гармата, або якщо у вас такої нема, можете її або в магазині купити, або взяти звичайно. В принципі, різниці немає. І летимо на радіоактивну локацію. А яка оце перед маяком. Отут уже якийсь фармер. Але зараз нам ці фармери не до чого, а нам треба добратися до локації з радіацією, там де бочки всякі. Он чувак за допомогою багато долетить. Воу-воу-воу-воу. Полегче. Полегче, не стріляйте в мене, я відео знімаю. Воу-воу-воу, полегче. Ні. Воу-воу-воу. Ну ладно, головне, щоб було 2 турбіни. На випадок, якщо паливо у другої закінчиться. Далі, де тут ця локація? Ага, вона наступна. Значить так. Ми виходимо і шукаємо. Воу-воу! Ні, не сюди. Полегше. Фух, тут можна приземлитися. І отам от є така локація. Отам от такі дуже помітні двері. І нам треба їх розбити допомогою ручної або ручної, кому як, гармати. Я там уже відкривав, тому то мені турбіни не дадуть. Але це правдива штука, тому залітайте сюди. От. Ми отак от розбиваємо там от ті двері, і там от є скриня. Ми до неї йдемо, і якщо ви в перший раз граєте, то ви отримаєте вашу бажану турбіну. Але у вас буде тільки 2. А я вже не отримую, тому що я там уже був.
Ну от, я натискаю, я її не отримую. Усе, тепер ви знаєте, як зібрати турбіну. Всім дякую за перегляд і па-па-па.